Ольга Мордоян, жителька Миколаєва, робить третє щеплення від коронавірусної хвороби. Жінка говорить, вирішила вакцинуватися повторно, аби мати кращий імунітет від ковіду. Першою ми робили в марті місяці AstraZeneca. Першу дозу робила в березні, AstraZeneca-ю наступну – в червні. Ось прийшла на третього, бо якось побоююсь за своє здоров'я. В мене мала дитина, не хочу заразити її. Я працюю в такій сфері, де є постійні контакти з людьми, тому й вакцинуюсь. Бустерну дозу робить і Дмитро Нетовканий. Чоловік перехворів восени на ковід. Хворобу переніс в легкій формі, пов'язує це з попередніми щепленнями. Чоловік говорить, чекав, коли дозволять робити третю дозу. Перед ревакцинацією відвідав сімейного лікаря. Вчора прийшов на прийом, спитав, чи є така можливість, тому що в новинах прочитав, що відкрили, да, третю бустерну вакцину. Поспілкувались, вона сказала, да, приходь, роби. Третю або бустерну дозу від ковіду роблять не менше, ніж через 6 місяців після повної вакцинації від ковіду. Рекомендована вакцина Pfizer та Moderna, говорить головна лікарка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Вікторія Заміхановська. Загалом до 80 щеплень в день ми сьогодні трохи зменшилось, і 50% іде бустерної дози. Від цих щеплень от з нового року до нас пацієнти приходять, коли більше, коли менше. Ну, ще народ не запустився до бустерної дози, але приходять. В Миколаєві бустерні дози щеплення від коронавірусної хвороби почали робити в кінці грудня 2021 року. Тоді їх робили медичним працівникам. З 6 січня 2022 року третю дозу вакцини можуть отримати всі, кому виповнилось 18, говорить Ірина Шамрай, начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради. По місту Миколаєву ми вже одразу після нового року перейшли рубіж 50%, більше 50% населення, яке зареєстровано в місті Миколаєві, мають жовтий сертифікат. І зелений сертифікат – це 48,5%. Бустерну дозу отримали на вчорашній ранок 1912 осіб. Дітям поки бустерна доза не рекомендована. В рази впала кількість людей, які готові сьогодні щеплюватися і першою дозою, і повторною дозою. Якщо у нас раніше розрив між проведенням першої і другої дози там був 15-17 тисяч, тобто ми доганяли, то сьогодні майже однакова кількість пацієнтів, там 50%, які зробили першу дозу, і 48,5%, які зробили другу дозу. Тобто ця кількість дуже скоротилася, і сьогодні тільки тих, хто очікує другу дозу, дуже багато, мало бажаючих, які хочуть отримати сьогодні щеплення від ковід. Дія сертифікату про вакцинацію від COVID-19 після третього щеплення буде продовжена на 270 днів. Ольга Руда, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.